Руки ставте. Так. Сіє. Сіє. Спецпоголошення нового поштового блоку «Вільні, незламні, непереможні» відбулося на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Участь у ньому взяв герой України Дмитро Чавалах. Звання героя він отримав посмертно. Важкопоранений, кілька місяців переховуючись на тимчасово окупованій території, він зумів вижити. Хочу сказати, що ми дійсно незламні, перемога буде за нами. Блок марок виконаний у графічному стилі. До нього увійшла марка з українським воїном та 6 ілюстраціями, присвячених Дню Незалежності України та 6 місяцям з початку широкомасштабного військового вторгнення Росії. Автор цієї марки – хлопчина з Краматорська. В цій марці використана дуже цікавий прийом, він називається полігональний стиль, полігональний дизайн. Тобто за допомогою ліній сформовані трикутники, площини і тому подібне. І це перший раз використовується і застосовується безпосередньо на марках. За словами Миколи Громова, нові марки з конвертами вже надійшли до поштових відділень області. Через посилені заходи безпеки поставити на нових марках з конвертами штампель першого дня можна буде 26 та 27 серпня на головному поштамті області. Тираж цієї марки безпосередньо 1 мільйон примірників. Вартість її номінал 60 гривень. Ви зверніть увагу на цей текст, який тут написано на конверті. 30 років мрій про незалежність, про державність, 105 років боротьби за вільну Україну, 31 рік розбудови незалежності, 8 років відстоювання суверенітету та кордонів і 6 місяців великої війни за свободу. Вчитель історії, колекціонер марок Тарас Михайлів каже, що намагається брати участь в усіх спецпогашеннях. Каже, що вже має один екземпляр нової марки. Мені її буквально перед спецпогашенням передали, купив товариш в першому відділенні, бо його там почали відкрити, передав мені, і я сьогодні тут і зумів один з перших її погасити. А чому я тут? Тому що, по-перше, сьогодні свято День Незалежності, а по-друге, марка, яку представляє Укрпошта, якраз символізує цю незалежність, нехай у такій художній формі, але вона все ж таки є духовною, культурною, моральною підтримкою для нашої держави. І тому для мене, як колекціонера, є дуже важливим мати таку марку, як патріота України. Наступна марка «Укрпошти» буде із псом-патроном. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.